На 7% у дорослих, на 25% у дітей. За 9 місяців 2019 року спостерігається тенденція до зниження інфекційних захворювань в Ужгороді, порівняно з аналогічним періодом минулого року. Найбільш поширені недуги – ГРВІ, грип, вірусний гепатит, гострі кишкові інфекції. В сумі інфекційними захворюваннями в Ужгороді склала 841 випадок, то є 720 з лишнім на 100 тисяч. Захворювання з діточок – це більше, ніж 1500 випадків на 100 тисяч населення за ці 9 місяців. Напружена ситуація залишається з менінгококовою інфекцією. Так, з початку року на менінгіт, менінгококовий енцефаліт захворіло 32 ужгородців, у минулому році – 18. Ріст є значний, але всі ці випадки – це випадки, скажімо так, неважкого перебігу захворювання. Ми докладаємо всіх зусиль разом з Ужгородським лабораторним центром до того, щоб ці випадки не переросли в загрозу епідемії. Кір – найбільша проблема. В Ужгороді рівень захворюваності характеризується в'яло протікаючою формою епідемії. З початку цього року вже зафіксовано 364 випадки цієї інфекційної хвороби. Причому більше хворіли дорослі, ніж діти. Місто Ужгород має всі можливості для того, щоб не допустити поширення кору. Вакцини в достатній кількості, наявність медичних працівників. У нас в школах присутня медицина, є медичні кабінети. Тобто практично все є, однак кінцевого результату нам досягти поки що не вдається. Основна причина – відмова від щеплень і так звані липові довідки про вакцинацію. Проблема полягає у відсутності контролю та впливу міської влади на приватні медзаклади. З травня ситуація з вакцинацією проти кору покращилася. Якщо згідно календаря щеплень, практично діти першого року життя – це 96% від тих, що заплановано, це є добре, тому що, в принципі, суспільний імунітет є тоді, коли є 95% вакцинованого населення. Так, і ревакцинація в 6 років, тобто, знову ж таки, у нас йде 95%. Але вже з корекцією, з порушеннями вже почали щепитися діти, які не щепилися, відмовно. Тому у нас вже з корекцією йде там відсотків 40-47, це трошки нижче. І багато вакцинується дорослого населення, медики, школи, а також підприємства, за яких дбають адміністрація, щоб у них продуктивність праці була і не було епідемії. Багато є підприємств, які вакцинують своїх працівників. З 15 по 25 жовтня у Закарпатті стартує кампанія з додаткових заходів імунізації проти кору. Для інформації, в Ужгороді 85 тисяч 700 містян уклали декларації сімейними лікарями. З них 22 тисячі дітей. Вакцинами забезпечені на всі 100%, звітують медики. Вистачить на всіх. Спільно з лікарями і медичними працівниками шкільних закладів розробили план, і ми за ці 10 днів маємо прищепити нещеплених дітей, невакцинованих дітей вже, по крайній мірі, в шкільних закладах. Ситуація наразі під контролем медиків та освітніх закладів. Проте паралельно проводять інформаційну кампанію. Керівників навчальних закладів просять не допускати невакцинованих дітей у школи, а батьків бути більш свідомими.